Рада вас бачити на Політека Онлайн. Мене звати Валерія Веденьйова, і сьогодні говоритимемо з економічним експертом, головою експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру Борисом Кушніруком. Рада вітати вас, пане Борисе. Дякую, вітаю, що знайшли час, завітали до нас. Одразу хочу розпочати з актуальнішої теми на сьогодні – це блокування торгівлі з окупованими територіями. Бійці добровольчих батальйонів попереджали владу ще у грудні про те, що можлива така блокада. Чому влада не відреагувала і не перестрахувалася, на ваш погляд? Ну, насправді питання полягає в тому, що немає такого простого розв'язання проблеми. Причому для деяких учасників АТО, для них ще і є питання полонених. Вони розраховують, що блокадою вони можуть звільнити полонених, що виглядає доволі наївно. Тому що ми ж потрібно розуміти, що війну то ми ведемо не з ДНР і ЛНР, а ведемо з Росії. А знаєте, Путіну і всім цим громадянам якось абсолютно до бісу, що там буде відбуватися з населенням на окупованих територіях, і чи будуть у них роботи, чи буде у них чим заробляти гроші, і чи будуть там бої відбуватися навіть в цьому плані. Тому з цієї точки зору важко щось владі, скажімо так, здійснити таке, щоб повністю влаштувала там Добробата, наприклад. Але крім того, є питання стратегії. Стратегії поведінки України по відношенню до Росії. Бо, знову ж таки, потрібно чітко розуміти, у нас бойові дії ведуться не з ДНР, ЛНР. І тому, коли ми кажемо, а давайте блокувати ДНР, ЛНР, то тоді виникає питання, вибачте, а ви з ким воюєте? Якщо ви воюєте з ДНР, ЛНР, ну, начебто так. Але ж ви воюєте з Росією. А якщо ми воюємо з Росією, тоді виникає питання, а чому ми тоді не припиняємо торгівлю повністю з Росією? І тут ми зіштовхуємося з проблеми значно суттєвішої, стратегічної. Україна, внаслідок всіх років незалежності, внаслідок корупційності і тотальної корупційної системи, ослабленості всіх інститутів влади, для України найгірший сценарій – це коли ми будемо відбуватися в стані війни, коли ми будемо ослаблені. Колись ми проходили в часи там 1918-1919 років. Тому завдання якраз для влади і стратегічне завдання, на моє переконання, полягає в тому, що ми мусимо змиритися з тим, що існує такий гібридний статус наших стосунків, і ми маємо заморозити конфлікт. От навіть як би не сприймала там Мінськ-1, Мінськ-2, з боку України. Але подивіться, по факту, ми не дуже і виконуємо ті вимоги, які стосуються Мінська-2 на адресу України, да? Але при цьому ми забезпечили час. По-перше, у нас гинуть люди значно меншому обсязі, ніж під час найбільш жахливих подій того періоду, 14-15 років. По-друге, ми отримали час для того, щоб стати економічно більше трошечки відновитися. І в військовій сфері ми мали можливість відновитися. От умовно кажучи, що це стратегія нашої поведінки має бути до окупованої території. Ми не повинні, якщо там на окупованій території, кажу, давайте ми позбавимо їх людей цих роботи, і тоді, ну, якщо ми блокаду влаштуємо, і тоді вони будуть виступати проти ДНР, ЛНР. Шановні, не забувайте, ми воюємо з Росією. І російським можна власне абсолютно все рівно, якщо там люди будуть без роботи, оце для них додатковий, да, додаткове гарматне м'ясо, яке можна буде використати проти України. Тому що якщо люди будуть мати там роботу, то вони не захочуть іти воювати. Да? Навіщо воно? Ну, це зрозуміло. Все ж таки хочу повернутися до блокади. Що б ми робили? От ви говорите про стратегію. Що б робив уряд, якщо б, наприклад, з тієї сторони заблокували нам постачання вугілля? Це могли б зробити терористи з окупованих територій чи Росія, Путін? Він же ж міг постачання вугілля заблокувати Україні. Що б ми тоді робили? Абсолютно. Чи був у уряду план Б? Ну, він був хоча б на тому рівні, що певні запаси вугілля у нас є досі. У нас є можливість ядерної в енергетиці, да, ми можемо збільшити використання її, і що, до речі, передбачено. Ми і в 16-му році збільшували, і в 17-му році в енергетичному балансі, який сформований урядом, там теж передбачено, що буде збільшена частка ядерної енергетики в загальному балансі. Таким чином, безперечно, скажімо так, сказати, що ми живемо лише одним днем, не можна. Крім того, уряд проводить роботу, знову ж таки, це робота не одного дня. Для того,
того, щоб можна було ТЕСи, теплоелектростанції, перевести на газову групу вугілля. Хоча, знову ж таки, потрібно розуміти, на це потрібно час. І це не сьогодні, не завтра, це не просто там задвижку поміняти. Да? Це складні роботи, які коштують мільярди гривень. І в цьому випадку ми будемо використовувати ті марки вугілля, які є на неокупованих територіях. Наприклад, на 17-й рік заплановано, що Трипільська ГРЕС, на ній будуть проводитись роботи саме по переходу на газову групу вугілля. Тому з цієї точки зору сказати, що уряд нічого не робить, неможливо. Інша справа, що знову ж таки ми маємо усвідомлювати, що ми самі не повинні провокувати ситуацію. Ну, ми навпаки, ще раз кажу, ми зацікавлені в тому, щоб ті люди, які там є на окупованих територіях, щоб вони працювали. Я вже не кажу, що вони сплачують податки в бюджет України. Але якщо б все ж таки Росія, Путін перекрили нам постачання вугілля, чи змогла б Україна і українці пережити цей опалювальний сезон? Чи вистачило б вугілля? Ну, тут потрібно згадати вугілля, газ, ядерна електроенергія. Безперечно, це би викликало значно більше проблеми. І диверсифікація постачань все рівно потрібна. Інше справа, що знову ж таки, ми маємо розуміти, що якщо брати потужності просто ввезення вугілля, фізичні потужності для того, щоб його прийняти і відправити на тиск, у нас порти не дозволять цього зробити на сьогоднішній момент. І я не вважаю, що це, ну, потрібно на це особливо розраховувати. Тобто це ми можемо створювати резерви, да, якісь додаткові, а там уряд планує зробити взагалі, встановити мінімальні резерви, які мають бути по антрациту, да, вугіллю. Тобто, щоб ця марка вугілля знаходилася на складах за будь-яких умов, резервні фонди. Але зрозуміло, що ми просто так вирішити проблеми не можемо. Да, деякі проблеми потрібно вирішувати, з одного боку, стратегічно відпрацьовуючи проблему з переходу на іншу марку вугілля, з іншого боку, не провокувати самим ситуації, які будуть ситуацію погіршувати. Так, а чому до сьогодні уряд не диверсифікував постачання вугілля? Це ж можна було зробити раніше? Ні, ви почекайте. По-перше, ми отримували вугілля з Південної Африки. Просто потрібно розуміти, що якщо у вас є вугілля з окупованих територій, або російське вугілля, то везти вам вугілля з ПАР, я ще ж кажу, це фізично порти не дозволять це зробити, повністю закрити потребу. А по-друге, це значно дорожче. А отут якраз ми опиняємо ситуацію, що це тут ми платимо гривні за все, да? Які, ну, в крайньому випадку можемо надрукувати. А вибачте, а там потрібно буде платити вільноконвертну валюту. Це просто додаткові витрати валютні, які теж вдаряють по економіці. Тому на ситуацію, на моє глибоке переконання, ми не повинні дивитися на ситуацію отак от емоційно. Ми не можемо відмовитися від ядерного палива, яке ми отримуємо з Росії. І знову ж таки, ядерне паливо – це значно складніша річ, ніж, наприклад, чим перебудувати ТЕС в газову групу вугілля. Ні, це значно складніша річ. Це надзвичайно небезпечні технологічні процеси. Тому там кожен процес потрібно отримати згоду МАГАТЕ на те, що воно приймає, що це можливо і по кожному окремому блоку. Це, і там мова йде про величезні суми для того, щоб це зробити. Нам це потрібно робити, але це ми не робили всі роки незалежності. Ми з 2008 року лише три блоки, якщо не помиляюся, перевели в Вестінгаус. Тому ми на сьогоднішній момент ми можемо виглядати дуже красиво і рвати на собі сорочки, а якщо ми це зробили, то ми б просто зупинили б економіку України. І тоді б всі питання були б до уряду, а про що ви думали? Ми не можемо дозволити собі, наприклад, припинити транспортувати газ в Європу. Я не кажу, що це доходи, да, які ми додатково отримуємо. Але, знову ж таки, ми просто не можемо цього зробити, хоча формально ми надаємо послуги агресору по транспортуванню газу нашу територію в Європу. Але якщо ми це зробимо, ми зразу отримаємо проблему з нашими європейськими партнерами. Я вже не кажу, що ми фактично по великому рахунку, за рахунок цього газу
Да, які, але ж ми воюємо, у нас йде війна. От ще раз кажу, ця війна, вона справді гібридна. Да? У нас немає сплошної лінії фронту, у нас немає прямого противорства. Тому ми самі не повинні провокувати цю війну, тому що якщо б, не дай Боже, уявіть собі, що вона почалася, то нам значно краще, вибачте, контролювати ситуацію на Донбасі, і там локалізований, і, вибачте, давати по морді там, да, агресору, ніж якщо б це відбулося в Харківській області, в Сумській, там, з Придністровської республіки, от якщо б Росія почала масову агресію величезними силами, от тоді ми просто могли б не вистояти взагалі. Тому нам самим потрібно усвідомлювати, що ми не зацікавлені в тому, щоб цю ситуацію провокувати. Ми зацікавлені її навпаки заморожувати, переводити її в стан. І мати, такого, як ви сказали, стратегію розвитку. І мати, і мати. Бо ми з депутатами народними, з політологами цю ситуацію вже обговорюємо декілька днів. І ситуації розвитку я таки не побачила, і не почула, на жаль, і не бачив цих от ось заявах уряду і влади. Ні, ну, почекайте, уряд, по-перше, робив і робить недостатньо. Можу просто казати, в якій мірі ми всі реформи робимо ефективно, неефективно. Да? Але давайте так, у нас є довгострокові завдання, пов'язані, що нам потрібно зробити взагалі по реформуванню економіки для того, щоб стати сильнішими. Да? От, умовно кажучи, в цей час найгірше це самим собі провокувати погіршення ситуації. Так от, коли ми блокуємо окуповані території, ми наносимо шкоду значно більше собі. І тут полягає питання. Тобто Україні, українському народу. Безперечно. Так, безперечно. На емоційному рівні все зрозуміло, тільки ми маємо виходити з того, що будь-які дії, які нас послаблюють економічно, це дії проти України. Це не дії проти Росії. Це навіть не... Бо якщо ми кажемо, що ми таким чином караємо кого? Окупантів? Ми караємо населення Донбасу? Так, ще раз кажу, питання полягає в тому, що у нас веду агресію, то проти нас веде Росія. А те, що воно використовує колаборантів на цій території, це ще не означає, що ми повинні вести війну з тим населенням. Ми навпаки зацікавлені в тому, щоб ситуацію заморозити, перевести її в стан довгостроковий. Колись, якщо вже наводити приклади схожої певної моделі, ця ситуація була Кіпром. Коли Турція і Туреччина окупувала Північний Кіпр. Що було зроблено? Ситуація була заморожена. Так, да, 40 років пройшло після цих подій. Але при цьому це зараз, це Північний Кіпр хоче приєднатися до Кіпру. А тепер Кіпр цей відмовляється. Він не хоче брати на себе зобов'язання додаткові. Тому, а тоді була війна. Тоді було б величезне біженці, величезна кількість була з північі на південну частину Кіпру. Тому ще раз кажу, от ми маємо виходити з того. Да, розв'язання прямого протиборства з Росією, тому військово проти ми не виграємо. Ми не можемо виграти у них. А якщо не зможемо виграти, то потрібно тоді шукати варіант, як ми можемо піти іншим шляхом. Давайте все ж таки з вами продовжимо шукати ці варіанти. Купування вугілля на Роттердамській біржі, покупка вугілля на Роттердамській біржі і оця формула «Роттердам плюс» – це вихід? Що якщо ми будемо купувати не на окупованій території, нам доведеться платити реальною валютою, не гривнями, да? Ще раз кажу, які ми можемо надрукувати, да? А платити саме в вільнокорпоративною валютою. Тому будь-який цей варіант точно не є в плюсі для нас. І ми вугілля, яке ми закуповуємо в Україні, ми на тому ж окупованих територіях, можемо ухвалити рішення для самих себе, щоб закуповуємо його дешевше завтрашнього дня. Да? І таким чином переглянути будь-яку формулу. А вибачте, якщо ми будемо купувати її справді в ПАР чи в Австралії, то нам доведеться аргуватися саме з цією формулою Роттердамської Роттердам плюс. Є припущення Нацбанку, що бюджет може недоотримати близько 2 мільярдів доларів. Ну, йдеться про те, що в цьому випадку у нас є ризики, пов'язані з тим, що будуть зупинені частини металургічних підприємств, в тому числі в Маріуполі. І це призведе до втрат для українського експорту.
і це податки не будуть надходити. Крім того, якщо ми зупиняємо постачання вугілля, то це потрібно виходити з того, що нам потрібна тоді заміна. І якщо тут ми платимо в гривнях, то там доведеться платити в вільноконвертовану валюті або за газ, або за вугілля, яке ми будемо закуповувати в пар всюди. Тому зрозуміло, що це призводить до додаткових негативів для України. І знову ж таки, як те, про що я казав, все, що грає проти України з економічної точки зору, це значить шлях не туди. От які би емоції би ми не при цьому не виходили, з яких би емоцій ми не виходили. Давайте спробуємо перевести нашу розмову до позитиву. Все ж таки, що має грати Україні на позитив в економіки для економіки якщо України? Якщо брати ситуацію, потрібно по-перше усвідомити, що нам вигідно зберегти режим замороження конфлікту і проведення торгівлі. Законної, але торгівлі. Це, по-перше. По-друге, нам... А заморозити контрабанду? Да, в першу чергу налагодити контроль за тим, щоб не проходили товари не без контролю. Це, якщо брати окуповану територію. Крім того, нам потрібно продовжити реформи. І у нас, в принципі, ми отримали за підсумками 2016 року, офіційно уряд дає оцінку десь 2% зростання економіки, за моїми підрахунками не менше 2,5%. Тобто ви все ж таки бачите позитив? Це питання розрахунку методології розрахунку, але я ще на початку минулого року казав, що ми отримали десь від 2,5% до 3% зростання ВВП. Так воно і вийшло, принаймні за моєю оцінкою саме так. Угу. А якщо брати на цей рік, у нас є всі підстави, якщо ми самі собі не будемо шкодити, у нас є підстави для того, щоб зростання було не менше 3%. А це додає можливості і для економіки, і для бюджету, і для фінансування Збройних сил, і для збільшення доходів населення. Тому, на мій погляд, у нас є можливість дотискати, в тому числі за рахунок суспільства, дотискати уряд там, де реформи не проводить, де ще не зроблено того, що потрібно було зробити, але при цьому потрібно виходити з того, що нам потрібен час. Ми повинні виграти цей час. Тому все, що ситуацію буде заспокоювати, а не її провокувати, все має грати на користь Україні. Зрозуміло. Дякую, пане Борисе, що прийшли до нас, знайшли час. Підписуйтеся на наш канал Політека.нет, дивіться нас на Політека онлайн. З вами була я, Валерія Веденьйова. Побачимося, будьте здорові, щастя вам і любові.